Вітаю на Політека. Я Інга Мезері. Зі мною публіцист і телеведучий Сергій Іванов. Вітаю вас, пане Сергію. Вітаю. Як ви вважаєте, взагалі, що зараз відбувається в Україні? Чому в нас депутати відправилися у таке власне плавання, роблять, що хочуть, до президента не дослухаються? Чому так? Я вважаю, що це перебуває в прямому причинно-наслідковому зв'язку з когнітивними вадами цих депутатів, які роблять от те, що вони роблять. Якщо йдеться про депутата Шевченка, то, ну, крім очевидних, я б сказав би так, світоглядно-когнітивних проблем, ця людина вирішила, що він може працювати на електораті от такому орієнтованому на шанувальників Лукашенка і таке інше. От Тищенко демонструє просто свою звичайну поведінку, я не розумію, що тут такого аномального. Ну, людина, яка завжди поводиться однаково. Тому, якщо завтра, скажімо, ну, це була вечірка з салютом і в порушення санітарно-карантинних вимог, а якщо завтра, ну, якщо завтра, скажімо, він вирішить зробити щось інше, я не знаю, зайнятися кьорлінгом, скажімо, або стати громадянином Таджикистану, я не здивуюся. На ваш погляд, чому от така людина, вона залишається у партії президента, і як ми знаємо, що пан Шевченко, він менш долучений до кола президента, а про Миколу Тищенка кажуть, що він досить дружний з офісом президента, і він керує компаніями виборчими, і навіть їздить підтримувати в Івано-Франківську область кандидата. От чому саме така людина? Ну, я думаю, що це проблема пов'язана з тим, як формувалися кандидати від правлячої партії. Як формувався список кандидатів правлячої партії, тому що це був такий експеримент, коли зробили абсолютний зріз народу. Ну, а зріз народу він такий є. Там багато людей, які схожі на Тищенка і за освітою, і за ставленням до життя, і за відповідальністю, і за правовою культурою. Тому я не бачу тут нічого такого. Але чому він залишається? Ну, він же мажоритарник. А що з ним можна зробити? Ви з ним нічого не зробите. Його обрали люди, як би дико це не звучало, от на хвилі підтримки тоді партії «Слуга народу». І нічого не вдієш. Ба більше, наскільки я чув, він перебуває в якихось близьких стосунках з чи то з головою Офісу Президента. Але я думаю, це вже якби другорядна причина. Я не думаю, що родинні зв'язки в політиці аж настільки впливають. Не родинні, а от саме такі. Вони можуть слугувати дуже добре, коли людина, ну, хоче посісти якусь посаду, або хоче кимось стати, або, не знаю, заробити грошей. От тоді все це працює, коли все це робиться тихо. От тоді кумівство допомагає, тоді от все це стає в пригоді. А якщо людина компрометує інших людей, то я думаю, що від неї зрікаються, і я можу... Я думаю, що неважко передбачити якісь сумні наслідки такої поведінки пана Тищенка, який вже мав низку китайських попереджень, як це називають, але не дослухався. Ну, з іншого боку, я ж розумію, що ми не можемо, скажімо, карати 5-річну дитину за недостатнє знання квантової фізики. Вона не в стані збагнути в силу свого розвитку. Вона зможе це зробити там через скількись років. Тобто, ну, я думаю, що настав час сказати очевидні речі і нікого не ображаючи, що Микола Тищенко, людина, яка когнітивно не здатна аналізувати свої вчинки, робити висновки, і це факап тих людей, які брали його у склад політичної сили. А що стосується його впливу, ну, так він суттєво зменшився, його відправили у
відрядження, так би мовити, на Закарпаття. Хоча, знову ж таки, я кажу, на Закарпатті там і так проблем достатньо, там і питання сепаратизму, і повіні, а тут ще й Микола Тищенко, і пандемія. Ну, надто багато проблем для такого мальовничого, чудового українського регіону. Я думаю, що все відбувається так, як має відбуватися. Людина прийшла в політику і ось уже фактично через півтора року маргіналізувалася так, як тільки могла. Тому що політика – це найкраща, найзручніша сфера, аби маргіналізуватися у найкоротший термін. Президент Володимир Зеленський цього тижня звернувся до громадян України, а потім він звернувся і до нашого сусіда вже російською мовою. Як ви думаєте, взагалі, от чи звертають у Кремлі увагу на те, що каже наш президент, і що він це, як він це робить саме у зверненнях? Я думаю, я не те, що думаю, я впевнений, що звертають, бо більше вже є реакція від Кремля. І я вважаю, що це був дуже хороший виступ і дуже сильне звернення. Мені сподобалось, я сьогодні от буквально проводив стрім не так давно і на каналі «Ісландія», і я казав про це. Я казав про це, що для мене були дуже важливі, важлива тональність, слова, які були сказані, як це було сказано. Це було сказано от зі спокійною, я б сказав би так, ну, це було доволі холоднокровно, я б сказав би так, сказано. І так зазвичай стається з людьми, яких уже свавільно затискають у кут. І мені сподобались слова, що у нас є армія, яка вже не схожа на армію 2014 року, яка краще забезпечена, мотивована. І що ми не дозволимо? Ми будемо захищатися. Ось головне, що сказав. А коли він перейшов на російську мову і звернувся до народу, хоча в контексті Росії я використовую термін населення, до населення Росії, я думаю, там не було жодних якихось натяків, що там один народ, там, чи що. Навпаки, він підкреслив, що ми різні. Ми різні, і це добре. І кинув Путіну фактично виклик. А що слабого, Володимир Володимирович, приїхати і встретиться на нулі? Я думаю, що це було дуже добре. А як реагують в Кремлі? Ну, ми ж розуміємо, як реагують в Кремлі. В Кремлі реагують так, як поводиться Росія, російська влада, в принципі. Наразі російська влада не має жодних позитивних меседжів для України. І як вона не мала їх уже дуже давно і не матиме, я думаю, ще впродовж доволі тривалого часу. Тому все це передбачувано. Ну і от ви зараз вивели якусь людину, я навіть не знаю, хто це, я вам чесно скажу, хто цей російський політик. Але такий політик, знаєте, як Шевченко. Ну, тобто ноунейм, який поїхав до невизнаного президента країни, в якій результати виборів не визнав весь цивілізований світ, так і тут коментує незрозуміло хто насправді. Але я думаю, все одно буде якась реакція. І те, що Зеленського дуже добре почули, я абсолютно в цьому впевнений. І також я дуже впевнений, що вони дуже незадоволені тим, що вони почули. Але іншої відповіді для Росії бути не може. Ну, а реакція у діях, як ви думаєте, наскільки буде посилюватися армія російська на кордоні з Україною, або все ж таки вони кажуть там, ну, почнуть відходити, тому що вже їх навчання і все, що вони там декларують, закінчується? Ну, це залежатиме від низки факторів. Я не можу наразі прогнозувати, тому що ми ж розуміємо, що це бряцання зброєю, воно ж, власне, покликане справити враження не лише на Україну, і навіть не на Україну в першу чергу на Сполучені Штати Америки, на Євросоюз, на Велику Британію, для того, щоб трохи переглянути правила гри і тон спілкування з Росією. Ось для чого все це робиться. Тому, якщо буде достатньо цієї демонстрації сили,
Хоча, знову ж таки, всі моніторингові групи, вони кажуть, що ну, не схоже це на повноцінну підготовку до інвазії військової. Але ну, давайте не робити таких безглуздих речей і не недооцінювати божевілля росіян. І не недооцінювати амбіції Путіна і його властивість ставити персональні образи над життями, над долею власної країни. Людина мислить вже іншими категоріями. Він вважає себе без п'яти хвилин канонізованим собирателем земель. І хоча за фактом все це існує лише в його уяві, і не визнається ніким, крім нього, ну і там якоїсь купки його апологетів та посіпак. Це може його мотивувати на будь-які дії. Але знову ж таки я кажу, що якщо демонстрації цієї сили буде достатньо, якщо Путін вирішить, що його вже почули, то, звісно, він буде відводити війська, тому що Путін, крім того, що диктатор, він же ще ж і бізнесмен. І він розуміє, скільки це коштує. От. А там уже і Північний потік уже може стати під питання, і багато інших речей. І нові санкції можуть підійти. Тому, а якщо ні, то він буде, звісно, нарощувати, буде розпалювати війну. І до цього потрібно бути готовим. Володимир Зеленський, він починав свою президентську каденцію як людина, яка зверталася до народу. Ми пам'ятаємо навіть, як Богдан казав, що журналісти вже не потрібні. І Володимир Олександрович також записував досить багато відео з різних питань, звертався до нас, не, скажімо так, не зовсім офіційно. Як ви думаєте, зараз, коли дуже багато знову питань в Україні, чи не було б доцільно для президента повернути оцю традицію і робити ці ролики не такі, як зараз біля там герба і прапора, а просто як він там на пробіжці чи якось по-інакшому, і розповісти реально, як вони спілкувалися з Макроном, що відбувається, чому там Парі не хоче розглядати там нашу резолюцію. Ну, от як ви думаєте, чи було б це доцільно? Ну, по-перше, коли пан Богдан сказав необачно цю фразу, я сказав, що війна з журналістами коштуватиме пану Богдану посади і виявився правий буквально там вже за пару місяців. Це раз. По-друге, що стосується формату звернень Зеленського, то я думаю, ну, формат диктує тема. Я небагато бачив людей, які на похороні танцюють макарен. Ну, тому що це не підходить. Тема не та, привід не той. Так само, коли ти звертаєшся до людей з приводу імовірного військового вторгнення, з приводу ескалації військової, то ну, не дуже правильно буде це робити на пробіжці чи на пляжі, як на мене. І ну, існує ж якісь там служба протоколу, існують радники інформаційні, медійні. Ми можемо мати до них якісь претензії, питання, але ну, є ж очевидні речі для будь-якої людини. Тому, ну, а пане Сергію, я просто невеличка, пане Сергію, невеличка ремарка. Пане Сергію, невеличка ремарка. Я зараз маю на увазі не це звернення, яке важливе і яке ну досить офіційне або повністю офіційне. Я маю на увазі, що багато тих проблем, які ми спочатку з вами, наприклад, також обговорювали під час цього інтерв'ю, які хвилюють людей, але які не є ну. Такими важливими, щоб їх президент зміг доносити свою позицію або політику партії, скажімо так, до народу. Ось я така ремарка. Я можу сказати свою думку, власно. Я вважаю, що формати спілкування президента з народом мають бути максимально схожими на західні формати, на сталі формати, відповідно, це має бути прес-конференція, це має бути звернення в такому вигляді, як ми його бачили. Має бути офіційний твіттер президента. Ну, у нас ще там є телеграм-канал, фейсбук-сторінка.
Я вважаю, до речі, це зайвими телеграми і фейсбук-сторінку. Можна обмежитись твіттером і записом таких от звернень, але потрібно на постійній основі проводити прес-конференції, скільки там раз на рік. Там. От. Ну, із надзвичайних приводів так само брифінги мають бути за участі президента. Це моя думка. Ну, я вам тут нічого нового не сказав. Подивіться, як працює Білий Дім, от мені здається, або як працює Даунінг-стріт 10. Мені здається, що це оптимальні формати і не варто вигадувати велосипед. Багато критиків, коли президент почав звертатися саме таким чином до народу, сказали, що він починає робити як інші, що він забронзовів, і ми втратили того президента з народу, якого обирали. Ну і добре. Я нічого в цьому поганого не бачу. Я від початку хотів, щоб ця втрата відбулася якомога швидше. Ви ж розумієте, видавати себе простого парня і бути людиною, і бути нормальною людиною – це різні речі. Ну, ми ж пам'ятаємо, що різні політики, і навіть як Янукович там з Кіркоровим танцював, намагаючись показати, як він близький до народу. Я вважаю, що це все маячня. Я вважаю, що держава має будувати сильні інститути, одним з яких є інститут президентства. І все це має викликати, все ж таки, набувати якихось форм таких, які викликали б, ну, якщо не повагу або любов, та, то принаймні викликали б якісь відчуття авторитету цих органів. Тому я проти такої симплифікації спілкування. Звісно, що я не даю поради. І я вважаю, що немає нічого поганого, якщо президент з приводу якоїсь події запише відеоролік і розмістить його на приватному аккаунті. Але я все ж таки вважаю, що це дуже чутлива і дуже важлива сфера – комунікація президента та народу України. І цією сферою мають займатися профі. І знову ж таки, які цілі? Якщо йдеться про перегони, про вибори, то там застосовується один інструментарій, там все можна використовувати, і вайбер-чати батьківські, і все, що хочеш. І агітацію в ОСББ. І я не знаю там, і тобто все це можна, але там же ж інші вже цілі. А якщо у тебе ціль стоїть, щоб зміцнити, зробити більш респектабельними або знову відбудувати державні інституції, то тут уже потрібно і поводитись відповідно до тих норм, які прийняті в світі. Якби всі президенти займалися от таким, то ну. Напевно, це було б частиною традиції, частиною якоїсь політичної культури світової. Але ми ж цього не бачимо. Ну, я говорю про цивілізовані країни, я не маю на увазі якісь там африканські країни, скажімо, де є, знову-таки, я з великою повагою ставлюся, але там є специфіка комунікації з огляду на культурні, на, як це називається, cultural references свої певні. Тому я вважаю, що ми, ну, що зараз от така от трішечки офіційна позиція, це те, що потрібно, так і має бути. Ну, серйозно. Мені не потрібен президент простий, мені, в принципі, от не потрібно, щоб зі мною спілкувалися як, знаєте, це така тональність, як братішка, да? Давай присядемо, поговоримо. Мені таке не потрібно. Мені потрібно авторитетні, сильні, розумні державні інститути та люди, які в них працюють. Все. А як до мене ставиться держава, з якою любов'ю, подобаюся їй чи ні, подобається їй моя зачіска, сорочка, мені абсолютно на це чхати. Давайте повернемося до міжнародної політики. На ваш погляд, зараз у тому, щоб зняти це напруження між Росією і Україною, я маю на увазі не те, що 7 років триває, а саме от останні місяці, тут все ж таки вирішальним буде комунікація наших дипломатичних служб і нашого президента, чи все ж таки Сполучені Штати Америки і Європейський Союз? Я думаю, що наша дипломатія зобов'язана забезпечити виконання головного принципу жодних рішень щодо України без України.
Оце головне. Мені дуже подобається цей принцип, що не можна говорити і вирішувати долю країни в той час, коли вона не представлена в якихось процесах, групах, зустрічах, самітах тощо. Я думаю, якщо наша дипломатія виконає цю роль, то це буде той максимум, який вони зробили та чи виконали. І це буде нормально. Але якщо брати геополітичне рішення, ми ж розуміємо, що ми набагато менш потужний суб'єкт геополітики, ніж Сполучені Штати чи та ж Росія. Я думаю, що рішення по долі світу, тому що ми ж розуміємо, що на кону може стояти ядерна війна, буде ухвалюватися найсильнішими представниками цього світу. І це логічно. На ваш погляд, які є важелі впливу в української дипломатії, щоб питання України без нас не вирішувалося, коли, наприклад, зустрічаються у відеоконференції Меркель і Макрон і Путін? Це така значна частина нашого нормандського формату, але офіційно вони говорять більше про інші теми, але Україна також спливає і про неї говорять без нас. І, наприклад, Байден, який пропонує зустріч Путіну, у цей час він не пропонує зустріч президенту Володимиру Зеленському? Ви знаєте, ніхто ж не може заборонити іншим людям вимагати від бандита поводитись нормально. Тобто, якщо у мене сусідка кричить на свою дитину, то я можу зробити їй зауваження. І це нормальна поведінка. Я думаю, що вони вийшли, наскільки я пам'ятаю, зараз британські газети, одна з британських газет вийшла з заголовком, що світ намагається приборкати Путіна чи заспокоїти Путіна так само, як Гітлера колись. Це не точний переклад, але сенс такий. Я думаю, що власне це і відбувається. Спроба заспокоїти буйно помішаного за допомогою будь-яких вже аргументів. І те, що там немає України в цих процесах, але ми ж мусимо говорити, що коли була розмова Зеленського, Макрона і Меркель, там же так само не було Путіна. І говорили і про Росію. Тому тут абсолютно симетрична ситуація. Сергій, дуже вам дякую. З нами був публіцист і телеведучий Сергій Іванов. Дивіться нас у Ютубі, на Політека. Підписуйтеся на канал. Я Інга Мезеря, з вами прощаюся.